вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі п'ятниці у сьогоднішньому випуску про таке. Скандал через вирубку чорної сосни біля Ужгорода. В інтернеті з'явилася інформація про передачу у приватну власність частини заповідного лісу. Інформацію вже перевіряє прокуратура. А наші журналісти провели розслідування і дізналися, де ці ділянки і хто чіпає рідкісні дерева. В Ужгороді з'явилися вулиці Шухевича, Січових стрільців та Героїв Крут. В обласній адміністрації видали розпорядження про перейменування 25 ужгородських вулиць. Місто каже, рішення оскаржуватимуть. Подробиці далі. Унікальний Оноківський ліс нищать. Така інформація шириться новинними онлайн-ресурсами вже 3 дні. Пишуть, територію, що належить до заповідних фондів лісового господарства, незаконно передали у приватну власність. Навіть фотовирубок та огорожі ділянок є. На їх основі справу порушила прокуратура. Наша Ніколета Бокшин поїхала шукати, де рубають рідкісну чорну сосну і чи справді ділянки вже приватні. Аби перевірити, чи дійсно винищують унікальний ліс, незаконно приватизувавши і розпочавши там будівництво, їдемо на місце. Мікрорайон Шахта, вулиця Джерельна. Бачимо велику огороджену ділянку. Поблизу ліс. Видно пні зрубаних дерев. Навколо цих ділянок справді ростуть сосни. Хвойні поширені на кількох гектарах прилеглої території. Але заповідна чорна сосна росте не всюди. В Оноківській сільській раді кажуть, за коньячним заводом справді приватизовані 20 ділянок. Саме вони на фото, які гуляють інтернетом. Цей масив активно забудовується. А заповідний хвойний ліс починається за кілька кілометрів звідси. Подивіться, кадастрова справа, будь ласка, де передбачено, що це пам'ятка природно-місцевого значення, чорна сосна. На території заповідника ні квадратного метра в приватну власність роздано не було. Якщо брати вулицю Джерельну, яка знаходиться, мікрорайон Шахта, масив Шахта, там ділянки лише виділяються для індивідуального садівництва. Тут нема заповідників ніяких. Ці земельні ділянки виділені чисто для індивідуального садівництва. Нам вдалося знайти і перевірити всі кадастрові номери тих ділянок, які нібито роздали на території заповідного лісу. Ці території виділені та офіційно зареєстровані в Держземагентстві для індивідуального садівництва. Приватна забудова тут дозволена. В Ужгородському лісгоспі кажуть, межі лісу чорної сосни зовсім з іншого боку. Наскільки я розумію, проблема у цій ділянці. У цій ділянці, бачимо, є дерева, ростуть дерева, але межа Державного лісового фонду нашого лісгоспу починається набагато вище. Тобто ця ділянка, на якій виникла проблема, вона не є землями лісового фонду. Перевірку інформації щодо незаконного будівництва вже почала й прокуратура. Долучиться екоінспекція. Поки ані підтвердити, ані спростувати достовірність повідомлення ЗМІ не можуть. В інтернеті було виявлено 15 березня статтю, якій чітко вказано, що в Оноківцях під Ужгородом віддали під забудову унікальний сосновий ліс. І там здійснюється незаконна рубка. Стаття була відповідно скерована до контролюючого органу Державної екологічної інспекції Закарпатської області в той же день. Хочу сказати, що після проведення контролюючим органом перевірки будуть перевірені матеріали, виявлені факти за наявності підстав. Ось тут, майже за 10 кілометрів від мікрорайону Шахта, частина якого також належить Оноківській сільській раді, починається заповідна зона. Це зовсім з іншої сторони, у напрямку Невицького. Більше 3 гектарів високих хвойних дерев з темно-сірою корою і є заповідник чорних сосен. Саме колір стовбурів – головна візуальна ознака – котра відрізняє їх від звичайних сосен, які поширені у більшості районів області. Якщо це природоохоронна територія створена для охорони насадження чорної сосни, то там чітко в природоохоронному зобов'язанні лімітуються види робіт. Дозволена така діяльність, яка їй не шкодить. Скажемо, можна прогулятися, там можна гриби, ягоди позбирати, скажімо. Але вся інша робота, скажімо, пов'язані із цим, мають не просто не можна чи не можна робити, має бути чітко бути дозвіл оформлений згідно чинного законодавства. Жодних ознак будівництва чи вирубки тут нема. Хоча й зрозуміти, що це заповідник, важко. Ми знайшли єдиний вказівник – заповідна зона на землі під деревами. Тож, як мінімум, подбати про попереджувальні знаки сільраді та лісівникам необхідно.
33 пожежі в екосистемі Закарпаття відбулося із початку 2016 року. Найчастіше причинами стають загорання сухостою та самовільне спалення трави. У 2015-му через це згоріло 1194 гектари. Найбільше випадків пожеж зафіксовано в гірських місцевостях. На щастя, ліси поки не постраждали. Рятувальники вкотре попереджають – треба дотримуватися пожежної безпеки. За спалювання сухої трави передбачена адміністративна відповідальність. Штраф від 170 до 1700 гривень. Люди починають підготовку до вісняно-польових робіт, починають спалювати залишки сухотрав'я, після цього підпалили і пішли додому, а через півгодини, як пішов вітер в другу сторону, до їхньої хати починають дзвонити на 101. Вулиця Лавріщева відтепер носить ім'я командира УПА Романа Шухевича, а Джамбула отримала назву на честь професора, відомого закарпатського ботаніка Василя Командаря. Загалом в Ужгороді перейменували 25 вулиць. На останній сесії міська рада відклала це питання, але нові назви вулиці таки отримали на розпорядження голови Закарпатської ОДА. Повний перелік можна переглянути на офіційному сайті облдержадміністрації. Ось іще кілька прикладів. Вулиця Краснодар Донців носитиме ім'я керівника ООН в Хусті Олександра Блистєва. Галана стала вулицею Героїв Крут. Ватутіна перейменували на честь силача Івана Фірцика. А Тельмана – у пам'ять про загиблого під Дебальцевим солдата 128-ї бригади Андрія Палая. Історики до перейменування ставляться неоднозначно. Кажуть, є виправдані зміни, але й чимало сумнівних моментів. Є багато прізвищ, які не мають жодного стосунку до Ужгорода. І, скажімо, при всій повазі там до представника Габсбурзької династії, але я не думаю, що Василь Вишиваний, це його псевдонім літературний, має якесь чи такий псевдонім життєвий. Тобто ця людина не має жодного стосунку, розумієте, до міста Ужгорода. Зрештою, тут є дуже багато файних українських патріотів, скажімо, той самий Олександр Блистів, так, комендант сотні Хуського Коша в часи Карпатської Січі, Карпатської України. Але знову ж таки, до Ужгорода, я думаю, що навряд чи має тут. Міській раді кажуть, вони розпорядження ще не отримали. Але з рішенням області не згодні. Мовляв, мають свої пропозиції щодо перейменування. Тому вже у понеділок звертатимуться з проханням внести зміни. Щодо термінів і вартості зміни назв вулиць інформації нема. Не можу погодитися з керівником обласної адміністрації в деяких питаннях, тому що це було зроблено без погодження з міською владою. Жителі про свої нові адреси ні сном, ні духом. Більшість про перейменування вулиць дізналися від нас. Тож для постійної рубрики «Громадська думка» ми поцікавились, що вони думають про нові назви своїх вулиць і чи знають історію людей, на честь яких вони названі. Дивимось. Раніше була тут вулиця Зелена. До 40-х років. Потім її поміняли на Лавріщеву, бо Лаврищев хто такий? Я знаю, як воєнний знає. Шухевич, він не наш, він не закарпатський. Лаврищев, я його не знаю. Хто він такий, що він такий, чесно сказати, я його не знаю. А Шухевича слышав. Много старих жителів, які тут пожизненно живуть на цьому Лаврищеві, не хочуть. Не там вони витрачають сили, емоції і кошти, де потрібно. На перший період часу буде важко звикнути, і тому люди будуть все рівно називати ці вулиці так, як вони називались. Треба спочатку рішати питання, які соціальні у нас є, а далі вже цим займатися. Найбільше волокита буде для людей, я думаю, там всякі з адресами і так далі. Не бачу цьому потреби. Якщо ця вулиця буде належним чином приведена в порядок, я думаю, чи вона Боженка буде називатися, чи Гагаріна, чи якось інше, я думаю, від цього ролі не грає. Головне, от подивитися на покриття цієї вулиці, і вам стане все зрозуміло. Так звану декомунізацію адрес провели і в Мукачеві. Рішення виконавчого комітету про перейменування прийняте у четвер, 17 березня. Нові назви отримали 30 вулиць і 3 провулки. Площа Миру стала площею Кирила та Мефодія, а вулиця Пушкіна – площею Духновича. Новий список можна подивитися на офіційному сайті міської ради. Залишайтесь з нами, попереду в деталях такі теми. Донор є, грошей на операцію не вистачає. Історія ужгородця, який кілька років бореться за власне життя і нарешті отримав шанс на одужання у нашому сюжеті.
Майбутні комп'ютерні генії, безкоштовні курси, програмування з можливістю практики та навіть працевлаштування стартують в Ужгороді. Супертіла. За 3 тижні в обласному центрі проведуть Кубок Закарпаття 2016 з бодібілдингу та фітнесу. Як готуються закарпатські культуристи, покажемо. Кожен третій українець хоче повного перезавантаження влади, але без революцій. Для виходу з політичної кризи майже 30% громадян України підтримують дострокові вибори Верховної Ради, президента та формування нового Кабміну. Свідчать дані свіжого опитування Центру Разумкова. Варіант «Новий Майдан. Революційна зміна влади» в центрі і на місцях підтримують усього 5% респондентів. У рамках дослідження наприкінці лютого опитали понад 2000 чи мешканців всіх регіонів. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2%. А ми запитали в закарпатців, який вихід з політичної та соціально-економічної кризи бачать вони. Що почули, дивіться у рубриці «Громадська думка». Вихід, поки люди самі не будуть править цим всім, нормальні, не тих, які вон там сидять наверху, так воно і останеться. Всіх треба в тюрму. Наш весь уряд. І все. Всі його туди зняти. Ми виглядаємо молодих таких, щоб були зацікавлені, думали про людей, а не лише про себе. Владу міняти зараз на даний момент, це, звісно, ми в такій ситуації, що поміняємо, думаю, шило на мило. І тут, ну, то, я думаю, треба знову перевибори робити, чесні перевибори. Якщо кожен з нас для себе зрозуміє, для чого він живе і якою має бути Україна в ідеалі, а не тікати звідси або старатися якимись не такими методами це все робити, то, ну, тільки тоді ми зможемо подолати і економічну, і політичну, і якусь духовну кризу. Багато кажуть відправити всіх в АТО. От з президентом впереді. Будуть там, вони зразу почнуть думати, як війну закінчити, як людей спасти, як наших з полону взяти. Через недосконалість медичного законодавства страждають хворі. В Україні не діє презумпція згоди. Тобто людина не може стати донором після своєї смерті. Через що рятувати життя близьких, віддаючи їм свої органи, можуть тільки родичі. В Ужгородця Сергія Матьовки донор є. Нирку чоловікові готова віддати його мати. Але це ще не вирішення проблеми, бо коштів на дороговартісну операцію в інституті імені Шалімова нема. Він може пропустити обід, не прочитати доньці на ніч казку, може дозволити собі безсонну ніч. От тільки візити в лікарню для 34-річного Сергія Матьовки за суворим графіком, відступити від якого небезпечно для життя. Чоловікові необхідна пересадка нирки. Зараз згадує, почалося все із, здавалося би, звичайної застуди. Простудився, ангіна була, температура висока, лежав в інфекційному відділенні. Ну, після чого через деякий час дало ускладнення на нирки. Був тиск високий. Хвороба хронічний гломерулонефрит з 2007 року по 2013, а потім на діаліз. Нирки перестали робити. Тричі на тиждень спеціальний апарат гемодіалізу замінює роботу нирок. Сама процедура має тривати для того, щоб організм очистився в достатньому об'ємі від токсинів, не менше 4 годин, не менше 3 разів на тиждень. Тому, якщо пацієнти пропускають процедуру гемодіалізу, це обумовлює накопичення токсинів в надмірній кількості і, відповідно, ну, шкідливий вплив на організм. Проявляється воно, по суті, ну, різною симптоматикою. Незалежність від апарату можлива, але тільки за умови трансплантації нирки. А в Україні ця процедура дуже складна, адже у нас не діє презумпція згоди. Тобто людина не може стати донором після своєї смерті, як це є у Британії, Австрії, Іспанії та навіть у сусідній Угорщині. Тому у нас чи не єдиний шанс на одужання для хворих, які потребують пересадки – донорство близьких родичів. І у них, наоборот, є презумпція згоди. Тобто, кожний пересічний громадянин, він якби згідний, щоб його в якомусь випадку, щоб його органи могли лікарі використати для другого, для хворого чоловіка. У нас такого нема. У нас презумпція не згоди. Тобто, апріорі, кожен чоловік не згідний. А може лише тоді дати, якщо, допустимо, або він попередньо скаже, або його родичі дадуть письмову згоду.
Донору Сергія Матьовки є. Свою нирку чоловікові віддасть його мама. Та операція навіть в Україні, навіть за наявності донора, занадто дороге задоволення для родини. Щомісяця тільки на медичні препарати витрачають майже 10 тисяч гривень. І хоч операція запланована вже на квітень-травень, усю суму досі не зібрали. І тут коснулося чого, що треба йому нирку. У нас із ним різні групи. Різні групи, але я согласна йому дати нирку, ну для того дуже багато коштів, 400 тисяч гривень. Певну суму ми якусь назбирали, лікарство привезли з Москви, але не вистачає нам до кінця цю процедуру довести. І це тільки на операцію. Згодом на обох чекатиме тривала реабілітація. Тож родина просить небайдужих про допомогу. Цим людям не став на заваді недосконалий закон. Їх не зламала втрата роботи головного годувальника сім'ї через інвалідність. Та якщо зібрати 400 тисяч гривень у найближчі місяці не вдасться, надія на нормальне життя для родини зникне. Ужгородців безкоштовно навчатимуть основам програмування. Реєстрація учасників всеукраїнського проекту Technology National в обласному центрі розпочалася у січні 2016-го. Взяти у ньому участь захотіло більше 40 містян віком від 20 до 30 років. Шанс на навчання отримують лише 15-ро – ті, хто пройде перше тестування. Онлайн-уроки розпочнуться вже у понеділок, 21 березня, в Ужгородській міській бібліотеці. По закінченні найкращі учні отримують сертифікати і вже матимуть пропозиції від IT-компаній. Проєкт розрахований на 2 роки, а зазначений курс він орієнтований на 12 тижнів. Тобто це фактично 3 місяці навчання в такому форматі blended learning називається. Це коли ви навчаєтеся в онлайн, офлайн режимі за допомогою і підтримки менторів-кураторів. Також у нас є образовательний проєкт на базі нашої компанії Guru IT School, який предоставляє безплатне обучення уже спеціалізоване. Тобто це вже після обучення базового курсу программирования есть возможность выбрать какое-то себе направление. В Ужгороді готуються до Кубка Закарпаття-2016 з бодібілдингу та фітнесу. Майже сотня культуристів із заходу України 9 квітня демонструватимуть ужгородцям свої ідеальні тіла. Змагатимуться спортсмени в 3 категоріях – бодібілдинг, мен-фізік та фітнес-бікіні. Більше – Анатолій Костюх. Мілена Молар вважається однією з фавориток майбутнього відкритого Кубку Закарпаття. Минулоріч дівчина перемогла на чемпіонаті України з фітнес-бікіні. Кіні серед юніорів, а на чемпіонаті світу була 6-ю. Зараз спортсменка посилено тренується, однак, як сама зізнається, своєю підготовкою та результатом завжди незадоволена, прагне досконалості. Ну, форма ще далеко не така, з якою можна виходити і показати себе на сцені, але я стараюся, тобто все в процесі. Я надіюся, час трошки піджимає, але я надіюся, в мене все вийде. Саме для мене найважче тримати режим, тобто правильно харчуватися. Тобто все має бути погодинно, відповідний складений раціон для того, щоб вага поступово йшла на пониження і м'язи почали виділятися. Постійний жорсткий режим та виснажливі тренування – це не увесь перелік труднощів, які супроводжують професійний підхід до бодібілдингу. Аби тримати тіло на високому рівні, потрібні ще й чималі щомісячні фінансові витрати. Я рахую так, що загалом підготовку в цілому. Тобто, якщо брати це з харчуванням, з усім, що потрібно, тобто зараз на мою підготовку то десь на 5 місяців треба десь в районі 2000 доларів. Та спортсмени не шкодують витрачених коштів, адже всі вони йдуть на вдосконалення тіла. Ще одним важливим моментом є й те, що у цьому виді спорту нема вікових обмежень. На щастя, це я вважаю найбільш демократичним в цьому питанні вид спорту. Тому що змагатися на найвищому рівні можна і в 50, і в 60, і навіть в 70 років. Грамотно тренуватися, грамотно харчуватися, то я думаю, що для нас вік не проблема. Побачити результат тренувань можна буде на відкритому Кубку Закарпаття з бодібілдингу та фітнесу, який збере майже сотню учасників із заходу країни. 9 квітня ми
організовуємо відкритий кубок Закарпатської області з бодибілдингу та фітнесом. Збираємо ми всю Західну Україну, фактично, це Львівська область, Івано-Франківська область, ну, Закарпатська відповідна область, а також, можливо, з дальніх більш областей приїжджають це із Чернігівської області і з Київської. До нас гості можуть потрапити на змагання. Змагатимуться спортсмени в трьох головних категоріях – бодібілдинг, менс фізік та фітнес-бікіні. Водночас в кожній з категорій учасники ділитимуться за вагою та віком. Із Закарпаття, як очікують організатори, найбільше представництво буде в Ужгорода. Якщо брати Закарпатську область в общем, то прежде всего і більше всего учасників у нас, звісно, йде із міста Ужгорода. Є вони в Берегово, є в Кусте, є в Виноградово, але більше всего у нас в Ужгороді. І більшість спортсменів у нас показує результат іменно в Ужгороді. Побачити шоу фізичної краси та сили людського тіла й оцінити здобутки місцевого бодібілдингу закарпатці зможуть 9 квітня в приміщенні обласного драмтеатру. Вхід вільний. Це були усі новини на цю пору. Продуктивних вам вихідних і бережіть одне одного.